Тарас Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на вкраїні милій. Що плани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отойді я, і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене, в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.